Якісна підготовка – запорука успіху. Із 1 лютого розпочалась реєстрація учасників зовнішнього незалежного оцінювання 2021 року. В поточному році випускники шкіл та абітурієнти зможуть обрати для проходження тестування не більше 5 навчальних предметів. Як правильно визначитись із ними, зареєструватись для проходження тестування та про інші новації, розповіли під час прес-конференції в Департаменті освіти і науки Сумської облдержадміністрації. Подробиці від моїх колег. Питання зовнішнього незалежного оцінювання завжди хвилювало випускників та їх батьків, особливо в умовах пандемії. У котрій годині прийти, як знайти потрібний корпус та яке місце обрати. Аби не зіткнутися з цими проблемами у найвідповідальніший момент, абітурієнти мають право ознайомитися з процесом складання іспиту у пробному форматі. Найперше я хочу сказати про те, що зовнішнє незалежне оцінювання і основне, і пробне у 2021 році відбудеться у повному форматі. Ви пам'ятаєте про те, що в минулому році, на превеликий жаль, бездумно, необосновано, непрофесійно було прийнято рішення про скасування пробного оцінювання, що породило серйозні проблеми, створило для дітей, які прийшли на зовнішнє оцінювання, не маючи в багатьох випадках уяви про процедуру і так далі, що ускладнило їхню роботу. Значить, у 2021 році такого не буде. За словами Олександра Сидоренка, зовнішнє незалежне оцінювання в Україні проводиться одночасно із державною підсумковою атестацією. ЗНО – для вступу до вищого навчального закладу, ДПА – для отримання документу про повну загальну середню освіту. Утім, питання щодо формату цьогорічної державної підсумкової атестації наразі залишається відкритим. Те, що вона буде, на відміну від минулого року, це однозначно. Ви пам'ятаєте, що в минулому році скасували не тільки пробне оцінювання, а й скасували державну підсумкову атестацію для випускників шкіл. Тобто автоматично їх атестували без будь-яких іспитів. Все це в цьому році відбудеться в повному обсязі. Але державна підсумкова атестація може бути здійснена у двох форматах. Або разом із зовнішнім незалежним оцінюванням, або окремо в тих установах, де здобувачі загальної середньої освіти навчаються, тобто в школах, коледжах, професійних ліцеях. Реєстрація для участі у ЗНО стартувала 1 лютого і триватиме до 1 березня з правом перереєстрації до 5 березня. Пробне ЗНО буде проведено 10 квітня, а головна сесія відбуватиметься в період з 21 травня до 15 червня 2021 року. Кожен зареєстрований учасник має право пройти оцінювання щонайбільше з 5 навчальних предметів. На відміну від попередніх років, абітурієнти мають змогу обирати – складати тестування з української мови і літератури чи обмежитися лише іспитом з рідної мови. Це викликано тим, що протягом практично всієї практики, всіх років проведення зовнішнього незалежного оцінювання, значна частина працівників вищої школи, особливо керівників, ректорів, керівників вищих навчальних закладів, висловлювали стурбованість тим, що вони мають певні проблеми з комплектуванням контингенту першокурсників на технічні спеціальності через їхні проблеми з українською мовою та літературою. Тобто були пропозиції, і вони були досить частими, про те, що розділіть, будь ласка, хай українську мову і літературу складає той, хто йтиме на спеціальності філологія, журналістика, міжнародна діяльність якась, історія України і так далі. А тим дітям, тим абітурієнтам, які бачать себе технарями, які бачать себе студентами технічних вузів, дайте їм можливість достатньо здати одну лише українську мову. Оцінка з української мови виставлятиметься в обох випадках, тож абітурієнт, який обрав і літературу, нічого не втрачає. Тестування з мови триватиме 150 хвилин, з мови і літератури – 210. Обов'язковою для складання цьогоріч є математика, щоправда, іспит з цього предмету передбачатиме 2 рівні складності – стандарт і профільний. Я хочу, щоб ви розуміли, що ЗНО з математики не є обов'язковим. Обов'язковим є державна підсумкова атестація у формі ЗНО. Нині на Сумщині визначено 6 округів для проведення ЗНО – Суми, Глухів, Конотоп, Охтирка, Ромни та Шостка. Іспит з іноземних мов складатимуть в усіх 6.
Вже починаючи з вересня місяця минулого року ведеться активна підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання в 2021 році. І ми можемо сказати, що на сьогоднішній день приблизно буде учасників у нас десь 9735 учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Ми приблизно організовуємо на сьогоднішній день 53 пункти тестування в Сумській області. Я дуже дякую Олександру Леонідовичу за те, що ми сьогодні розставили акценти актуальності деяких питань. Це і по матеріально-технічному забезпеченню, і по підготовці відповідальних на пунктах тестування. Акцент обов'язковий по дітям з особливими освітніми потребами, що на сьогоднішній день важливо. Тому, скажімо так, робочі питання намічені у нас, план роботи у нас підписаний ще восени 2020 року, тобто плануємо все на якісну організацію по складанню зовнішнього незалежного оцінювання у 2021 році. Підсумки ЗНО із 4 навчальних предметів зараховуватимуться як результати ДПА для здобувачів повної загальної середньої освіти.